Ну а далі про фронтовий Торецьк. Місто живе в умовах обстрілів уже 9 років. Та попри все, там досі залишаються близько 30 тисяч людей. Рятуватися їм доводиться не лише від міни, снарядів, а ще й від спраги. Питної води в місті немає. Як виживають, бачили наші кореспонденти. Торецьк не солодке. Відсутнє централізоване опалення, відсутня питна вода. Хоча на вулиці, попри те, що тут поруч пролягає лінія фронту, дуже добре чути канонаду, вибухи, прилітає по самому місці. Але люди виходять на вулицю у своїх справах. Ми бачимо, як вони збирають дрова, аби обігрівати свої оселі. Бачимо, як люди носять воду. База є, база. Водичку привезли. Можете тільки уявити, в яких умовах тут працюють медики, бо ця станція екстреної швидкої допомоги, вона, мабуть, розташована найближче до лінії фронту. Звідси до бойових дій, які ми дуже добре чуємо, ну, відстань не більше кілометра. Прилітають, звісно. Води нету у нас, наверное, з марта місяця. З марта. Світа нет з августа місяця. Ну, так і не. Страшно, ну, а що робити? Работать треба. Буржуйка топимо. Посмотрите, як ми там живемо. Йдемо. Сколько до 30 тысяч у нас осталось еще. Ну, мы же с поселками со всеми считаем, не только город. Мы же обслуживаем и Щербиновка, и Петровка, и Новгородск, и совхоз Никитовский. Что во всех нервные напряжения, все переживают. У нас одна машина. Ну, в той же ж надо, не чует? Ну, мы сутками работаем. 19 человек всего на скорой. А водичка вам для каких нужд? Тут моем все. Люди приходят тут, которые живут, берут тоже у нас воду. Конечно. Что вы, если б не это подвозы вообще. Напевно, это единственная скважина в місті. Ну, мы лично знаем единственную. Колись це було шахтарське містечко, і велика частина населення його працювала на шахтах, але зараз усі підприємства тут вже не працюють. Ігор Левинок, Надія Зуєва, Богдан Савруцький, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».